Лесик, ти по весілля грав клещення? А ти, Юлік, халтурчиком був? Грав. Так, я був лабухом. Ми грали так само, всі грали по весіллях, по день народження. Знаєте що? Ми приготували для вас сильніший подарок. Подивись. Корштако, ми знаємо, що зараз будуть новорічні свята, всі будуть грали, всі будуть замовляли музику, але бракує файної української пісні. Ми всім лабухам даруємо оригінальну фонограму з бек-вокалами пісні «Я і Сара». Знаєте, що вам треба зробити? Зайти на офіційний сайт, і там буде кнопочка «Скачати мінусовку «Я і Сара». Корштаков. «Я і Сара». Кльова пара. Роза і тюльпан. Юлька Вітрянка, бачите, була на одну ніч. Корштаков, знаєте що, заходьте на сайт, скажете пісню, а хто не грає по весіллях, просто скачайте та співайте вдома. Караоке, мега популярний. Хто? Діда! Хто ж ще і що?